Міністерство закордонних справ України засудило дії Росії щодо розширення списку категорій громадян, які можуть отримати російські паспорти за спрощеною системою. Про це йдеться в заяві відомства. В МЗС вважають, що так країна-агресорка вкотре порушила норми міжнародного права і суверенітет України. МЗС направило ноту протесту російській стороні. Особливо цинічною є задекларована мета ухвалених російською стороною рішень – захист прав і свобод людини і громадянина, оскільки права і свободи громадян України почали грубо порушуватися з початком російської збройної агресії та окупації Російською Федерацією частини суверенної території України, Автономної Республіки Крим і міста Севастополь, а також окремих районів Донецької та Луганської областей України. МЗС України категорично вимагає від російської сторони невідкладно скасувати усі протиправні рішення з приводу паспортизації громадян України та усунути їх негативні наслідки. 1 травня Владимир Путін підписав указ, згідно з яким, окрім мешканців ОРДЛО, отримувати російські паспорти за спрощеною системою можуть ті, хто народився та мешкав в Криму до його окупації Росією, а ще українці, які мають вид на проживання в Росії, статус біженців, учасники програм переселення та члени їхніх родин. Тим часом в Ростовській області вже відкрився центр видачі паспортів за спрощеною системою для українців. Поки він працює в тестовому режимі, кількість таких пунктів планують збільшити.